Служба безпеки викрила ще одного поплічника окупантів. Це харків'янин. Роботи не мав, тож, очевидно, вирішив у вільний час допомагати ворогу. Зловмисник збирав інформацію про місця базування та маршрути переміщення підрозділів ЗСУ на території міста. Отримані відомості переправляв росіянам, ну а ті використовували ці дані, аби підготувати ракетні атаки. Російського агента піймали на гарячому, він якраз перебував поблизу об'єкта критичної інфраструктури. В ході слідства на смартфоні злочинця виявили листування з окупантами. Чоловіка затримали, йому загрожує покарання до 12 років ув'язнення.